Злата Огнєвіч влаштувала вечір інтелектуальної музики. На концерті Star and Orchestra співачка заміксувала майже усі нетипові для українського шоу-бізу жанри. Головну роль у своїй програмі Злата віддала улюбленим латиноамериканським ритмам. Я настільки була якийсь час закохана в сальсу, що я поїхала до Куби. Щоб познайомитися поближче з цією музикою, я ходила в джазові латинські клуби і слухала. Мені здається, що щось в мене в крові є таке, що мене спонукає любити цю музику. Ще одним здивуванням для фанів стала любов української співачки до регі. Злата додала ритми з далекої Ямайки до власного хіта «Танцювати». Я дуже люблю стиль регі, я колекціоную вініл, і в мене є Боб Марлі, дуже багато мені друзі дарують. Кожну пісню Злата супроводжувала запальними танцями, а поміж номерами розповідала глядачам особисті історії. Так, піснею з фільму «Королі Мамбо» співачка колись зупинила самого Антоніо Бандераса. Я починаю кричати: «Антоніо, пор фаворе, ла Белія Марія». Він, звісно, просто обалдів. Йому прийшлося дати мені інтерв'ю. Окрім латиноамериканських хітів, Злата виконала відомі джазові композиції. На концерті пролунали треки Сари Боннер, Еллі Фіцджеральд, Білі Холідей, Арети Франклін та інших зірок світового джазу.